Вы знаете, это то, что мне болит, потому что можно пережить холодную зиму, голод можно пережить. Ну, конечно, не голодомор, а голод. Когда человек себе в чем-то отказывает, это плохо. У нас 80% людей не доедает. Состояние здоровья даже можно исправить. Потерянную жизнь не верну. Неправда. Більшості українців не загрожує голод. В останній доповіді ООН про продовольчу безпеку сказано, що у 2018-2020 роках менше 2,5% населення України страждали від недоїдання. Крім того, 2,5% населення мали недостатнє харчування, що може, зрештою, призвести до недоїдання. Ще майже 17,5% українців не мали регулярного доступу до здорової та збалансованої дієти. До речі, Організація Об'єднаних Націй відходить від економічних показників щодо порівняння країн і рахує індекс щастя. Так от ми в індексі щастя з вами уже на такому останньому місці, що там уже нас і не видно в світі. Тому люди нещасливі. Неправда. Останню доповідь про світовий рівень щастя, яка виходить за підтримки ООН, оприлюднили у березні 2021 року. Відповідно до неї, у 2018-2020 роках Україна посіла 110 місце із 149 країн за рівнем щастя. Це на 13 позицій краще, ніж у доповіді 2020 року. Автори доповіді пояснюють, що індекс щастя розрахований виключно за даними опитування Gallup, у якому респондентів просять поставити себе на щабель від 0 до 10 на уявній драбині щастя. У звіті згадують економічні показники країн, як от ВВП на душу населення чи рівень соціальної підтримки. Проте вони не впливають на місце країни в рейтингу. Тому вілові відключення вже існують, їх назвали планові відключення, тобто планово відключили. Неправда. Депутат стверджує, нібито планові ремонтні відключення електроенергії та віялові відключення – це ідентичні речі. Це неправда. Ремонтні роботи на електромережах проводять щороку, і вони є плановими. Водночас віялові відключення відбуваються в результаті спрацювання системи захисту на обладнанні електромережі. Причинами цього спрацювання зазвичай є порушення в роботі енергомереж. Попри слова Волинця, наразі немає інформації, яка би підтверджувала факт віялових відключень в Україні. Наша фракція готова здати мандати, вийти з парламенту для того, щоб у нас не було 300 депутатів і народ України вибрав новий парламент. Неправда. По-перше, фракція ОПЗЖ має 44 депутати в парламенті, що наразі складається з 423 депутатів. Тож без них у Верховній Раді залишиться 379 депутатів. По-друге, навіть за умови здачі мандатів представниками інших опозиційних фракцій буде недостатньо передумов для проведення дострокових виборів. Для них необхідно, щоб у Раді не існувала коаліція фракцій, не проводилися пленарні засідання або ж не вдалося сформувати уряд. Нарешті для остаточного розпуску парламенту потрібне рішення президента.